Далі. Як використати тест колеги у якості домашнього завдання? Переходите до бібліотеки, натискаєте «Знайти тест» і, наприклад, вводите пошуковий запит ЗНО. Ви побачили, що є хороші варіанти. Пам'ятки архітектури за програмою ЗНО. Заходите на сторінку і бачите, що цей тест створив Юрій Буланов. Дякуєте йому, якщо вам все сподобалося. Як бачите, було автором використано варіанти відповідей і текстові, і саме зображеннями. Це, я маю сказати, що зразок абсолютно такого повного використання можливостей, які зараз надає і надає ресурс онлайн-тестів на урок. Тому от такий навіть зірець. Якщо вам все сподобалося, натискаєте знову-таки «Домашня робота» і проводите ті самі налаштування, які вам потрібні. Задати домашнє завдання, і у вас генерується новий код, той самий посилання для входу, і ви бачите, що з домашніх завдань з'явився новий тест, створений вашим колегою. Так, прошу. Натиснувши на ось це посилання, ви зможете повернутися до оригіналу, який створив ваш колега. Так, ну і, власне, схема виконання така ж сама. Якщо у вас виникають сумніви стосовно того, чи правильно надано відповіді, є наступна можливість. Як самостійно перевірити правильність тестів своїх або колег? Заходите на сторінку тесту та натискаєте кнопку «Тестування». Фактично те саме віконечко, яке було у дитячій версії, де потрібно було ввести код доступу від вчителя та своє ім'я. В цьому випадку потрібно лише вказати своє ім'я. До речі, якщо ви не вказуєте ім'я, система не пропускає, про що було сказано. Необхідно заповнити ім'я. І починаємо тест. Ось таким чином виглядає тест із середини, яка читаєте запитання і обираєте, яка із пам'яток знаходиться не в Києві. Ми проробимо варіант і правильних, і неправильних відповідей, щоб ми могли побачити, які варіанти зображень реакцій є для дітей. Наприклад, цей варіант. Я надала хибний варіант. І ось такий анімована реакція з'явилася на екрані. Дитина одразу побачила, що відповідь неправильна. А який з зображених храмів було збудовано найпізніше? Дитина обирає, наприклад, цей. Правильна відповідь. І радісний хлопчик повідомляє, що все правильно. Наступне. Неправильна відповідь. Як бачите, змінюються написи. Змінюються дітки, є декілька варіантів, щоб дітям було цікаво, щоб діти мали можливість побачити цікаву реакцію на їх дії. Так, правильна відповідь. Знову цей хлопчина. Неправильна. І ось уже інший хлопчик. Ну, власне, 15 запитань можна завершити достроково, і ви бачите результати. Саме так виглядає сторінка у дітей. От. Сірим, знову ж таки, зверніть увагу на позначки збоку. Червоним позначені неправильні відповіді, зеленим – правильні, а сірим – пропущення. Оскільки ми достроково завершили тест, більшість запитань залишилося пропущеними, що відобразиться в вашому кабінеті.
Дитина бачить особистий результат, що набрано 12 балів зі 100, всього 11% правильних відповідей, це з урахуванням того, що багато пропущено. І вказано, скільки часу витрачено на виконання. Можна спробувати ще раз. І знову доведеться вносити ці дані. З часом ми додамо можливість вчителю обмежувати можливість проходити повторно.